Зараз вони їдять маму, ну, з погодними условиями приходиться їх раз на сутки виймати, дополнительно давати їм вітамінні добавочки, такі спеціально мені передали з границі для таких тваринок. А в майбутньому плануємо буду зв'язатись так само, в принципі, вирішити питання, щоб вони поїхали за кордон десь в спеціальний центр, такі великі центри.